Брали, беруть і братимуть. Загроза війни та третього Майдану доводить чиновників до сказу. Вони віддають мільйони, аби купити хлібні місця, і вимагають мільярди, щоб швиденько заробити на владі. Кому не вдається домовитись про хабар, просто краде. Прокуратура шукає екс-директора департаменту Нацбанку Віктора Нестеренка, якого підозрюють у причетності до викрадення золота зі сховища НБУ в Одесі. Там замінили золоті зливки вартістю 5 мільйонів гривень на свинцеві болванки. Звісно, компенсувати втрачене будуть з бюджету, а це те ж саме, що залізти кожному з нас у кишеню. Хто обкрадає українців прямо посеред білого дня, як всередині 90-х? Оу, хлопці, аго! Гроші склали рейтинг найбільших хабарників та корупціонерів цього року. Хіт-парад чиновницьких хабарів за версією МВС. Хто ж тісно набивав свої кишені, коли вся країна віддає останні копійки на війну? І це лише ті, яких вдалося впіймати за руку і проти яких офіційно порушено кримінальну справу. 10-те місце комунальне. Наші старі знайомі. Минулого тижня я інтуїтивно вибрала для розслідування чиновницького свавілля місто Запоріжжя. І виявляється, не даремно. Керівник комунального підприємства «Основання» посів почесне 10-те місце у нашому річному хіт-параді хабарів. Його хапали за руку аж тричі. З грошей, які виділялись державою цього року на ремонт ліфтів, він поклав до своєї кишені 290 тисяч гривень. У Запоріжжі ліфт вбив людину. 20-річну вагітну жінку придавило дверима ліфта і підйомник рушив. Тепер дістатись до свого поверху у Запоріжжі – гра в рулетку. 9-та сходинка – контрольна. Контролери Національної комісії фінансових послуг під час виїзної перевірки пропонували структурам, які займаються фінансовим лізингом, мінімізувати порушення за кругленьку суму – 180 тисяч гривень. 8-те місце екологічне. Столична чиновниця Мінекології для того, щоб надати ліцензію на переробку шкідливих відходів, вимагала у підприємця 14 тисяч доларів. Разом із грошима у чиновниці знайшли 8 протитанкових гранат. Теж хабар чи засіб впливу на строптивих підприємців? Менше з тим, тепер піклуватись про довкілля колишня чиновниця зможе хіба що в тюремній камері. 7-те місце переходить до міліції. Офіцерське. Колишній підполковник МВС боровся зі злочинністю на Дніпропетровщині і як міг. Це, звісно, у нас є фінансовим нарушенням і карається по закону. Але за півмільйона гривень готовий був закрити очі навіть на незаконну діяльність гральних автоматів. Знайомтесь, псевдоборець зі злочинністю Сергій Булькач. Надрове, 6-те місце. 357 тисяч гривень за право видобувати корисні копалини. У бюджет – ні. До кишені заступника голови Держінспекції сільського господарства. В місті Кіровограді проходила операція по задержанню Немировського Ігоря Яковлевича, займавшого пост заместителя голови Государственной інспекції сільського господарства України. Херсонщина народила чиновника для нашої 5-ї сходинки хіт-параду хабарів. Земельний щабель. Депутат сільради пообіцяв підприємцю пів гектара курортної землі на Арабатській стрілці. За 120 тисяч доларів. І бізнесмен одразу ж з радістю побіг до міліції. Сума здалася завеликою. Сільський депутат з радістю хапав торби з готівкою прямо на трасі. Але тут його і спіймали на гарячому. 4-те місце. Судейське. Суддя господарського суду Одещини за те, щоб змусити страхову виплатити постраждалому гроші, вимагав півмільйона гривень. Син колишнього зампрокурора Одеської області Павло Меденцев отримував гроші частинами. Під час передачі останньої порції його і піймали. А тепер призові місця. Бронзова медаль за нахабне хабарництво на Черкащині. Тут начальник земресурсів вимагав 57 тисяч доларів за те, що дозволить підприємцеві орендувати майже 400 гектарів землі. За Черкащиною залишається і престижне 2-те місце. Суддів, які своєю нахабністю переплюнули майже всіх. За те, щоб визнати спадок за вдовою, вершителі Феміди захотіли 5 тисяч доларів. А коли дізналися, що спадок чималий, збільшили апетити в 10 разів.
Саме при передачі 46 тисяч доларів їх і схопили на гарячому. Судді були не без гумору. Хабар брали у гангстерському ресторані. Анатолій Іванов, один із звинувачених від хабара, відхрещується, мовляв, все це провокація і особиста помста. Лісниченко Володимир Миколайович сам особисто, ганбячи високе звання Феміди, намагається звести рахунки з звичайним суддею першої інстанції Уманського міського районного суду, тобі ж зі мною. І неперевершений переможець від параду хабарників – чиновник земельного агентства Миколаївщини. Коли півкраїни на Майдані скидали корупційну владу, Віталію Лепесі терміново знадобились півмільйона доларів. Саме стільки чиновник вимагав за те, щоб віддати в оренду майже 2000 гектарів землі для сільського господарства. Але набити кишені йому так і не пощастило. Найнахабнішого чиновника року впіймали за руку, коли він брав першу порцію – 1,5 мільйона гривень. Скільки ще чиновників залишились поза увагою міліції? Скільки ще справ, які навіть не відкриті? Скільки ще мільйонів чи, може, мільярдів осіли у кишенях чиновників, які покривають брудні оборудки?